Ечміадзін для вірмен – духовний центр, серце вірменського християнства. Побувати тут зобов'язаний кожен вірменин, як би далеко від батьківщини він не жив, де б він не народився. Будувати катедральний собор розпочав перший єпископ Вірменії Григорій. Йому було видіння, єдинородний син Божий спустився на землю і золотим молотом показав місце, де має стояти святий вівтар. Тому збудований храм назвали Ечміадзін, що в перекладі з вірменської означає «зійшов єдинородний», тобто Ісус Христос. Першим католікосом був саме Григорій Просвітитель. Католікос значить «вселенський», для вірмен навіть невіруючий, він – батько нації. Були часи, коли католікос був главою не лише церкви, а й держави. Вірменська церква близька до православної, але вплив католицизму помітний. Наприклад, стіни у вірменських храмах прикрашають не ікони, а картини. Службу супроводжує орган. Запозичили у католиків деякі елементи церковного вбрання. Хрестяться вірмени зліва направо, як католики, але трьома пальцями, як православні. Потім прикладають руку до грудей. Так, стверджують, більше не робить ніхто. Церква для вірмен – символ єднання, причому не лише духовного. В храм приходять, щоб помолитись, поставити свічку, а водночас поспілкуватись з друзями. Раз у 7 років у Ечміадзіні проводять обряд мироосвячення. Миро – особлива суміш із запашних речовин для священного помазання. Компоненти варять окремо, потім змішують і освячують. В котел обов'язково додають старе миро, вважають, що в ньому залишилось трохи масла, яке освятив сам Христос. Потім католікос опускає в котел спис, начебто той, яким римський сотник пронизав груди Спасителя і припинив його страждання. Вимішують миро дланью Георгія Просвітителя, так називають раку, в якій зберігаються мощі першого католікоса Вірменії. В Ечміадзіні зберігають чимало інших святинь, шанованих в усьому християнському світі. Фрагмент Ноєва ковчега, колінна чашечка Івана Хрестителя, часточка дерева Христа, на якому розіп'яли Ісуса, та фрагмент тернового вінця Спасителя. Сьогодні на території католікосу відкрили науковий богословський центр та діє наукова бібліотека. У серці вірменської церкви звучить українська мова. Керівник видавничого відділу першопрестольного Ечміадзіна архієпископ Натан Оганесян близько 10 років працював у Львові як поводар вірменської апостольської церкви в Україні. Владика Натан розповідає про дружні стосунки, які склались між українським та вірменським народом за кількастолітню історію співжиття. А все тому, що є повага до мови та культури один одного. Сам владика добре володіє українською, але каже, що не говорив нею вже років 15. Ми не помітили. Бо мова – то перший признак культури, перший признак того місця, де ти мешкаєш, і твоє відношення к тому місцю, де ти живеш. Так що я дуже люблю Україну. Залишаючи святий Ечміадзін, ми ще раз переконались у тому, які близькі духом українці та вірмени. Яким цікавим може бути життя двох народів, якщо є повага та розуміння один одного. Хто і коли скаже краще, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.